створити в Україні систему військової юстиції, без якої важко буде реінтегрувати тимчасово окуповані території, намагається учасниця телепроекту «Нові лідери 2» на каналі ICTV Тетяна Блистів. Досвід роботи на державній службі, навики написання законопроєктів та невичерпний запас енергії. Тетяна Блистів бере участь у програмі «Нові лідери» з непростим, але важливим проєктом. Вона хоче створити в Україні систему військової юстиції, вкрай необхідної у процесі реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ми так чи інакше, як держава, готуємося до миру і до відновлення територій. Потрібно створити таку систему військової юстиції, куди повинні входити слідчі, куди повинні входити військові, поліцейські, куди повинні входити військові суди. Також систему військових адвокатів в державі також потрібно запровадити. Проєкт Тетяни стосується реформування служби правопорядку та військової прокуратури. За умов війни та окупації Україні потрібні спеціалісти, що розбираються саме у військових злочинах і проблемах окупованих територій. Система військової юстиції потрібна для розслідування злочинів, вчинених військовими. Ці матеріали можуть стати основою для міжнародних судових процесів проти Росії, ініційованих Україною. Сьогодні юристи оперують такими поняттями, як злочини, колаборанти, терористи, заручники, військовополонені. Питання стоїть, хто буде опікуватися цими людьми, хто буде розслідувати ці злочини, хто буде їх судити, хто буде їх захищати, цих людей. Пані Тетяна переконана, на створення системи військової юстиції має вистачити коштів, виділених на фінансування служби правопорядку, що в системі Міністерства оборони та військової прокуратури, яка реформується. Відповідний законопроект Тетяна Блистів вже написала разом з командою експертів. Однак попереду багато роботи. Я би хотіла все-таки провести опитування працівників військової прокуратури на тему, які проблеми, чого їм не вистачає, яких знань. Провести опитування у службі правопорядку. Це ці працівники, які фактично будуть реформовані і стануть основою для створення військових поліцейських. Тетяна Блистів – колишня очільниця секретаріату парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони. Однак після державної служби не полишає свою ідею. За силами та натхненням жінка приходить у столичний Ботсад, у Буковий ліс, що нагадує їй прирідну Буковину. Я маю надію, що ми вже йдемо до миру. Скільки буде тривати ця робота гуманітарна, тільки потрібно буде кваліфіковано відповідати на певні питання, юридичні питання. У проєкт «Нові лідери» Тетяна Блистів пішла за медійною підтримкою. Вона хоче переконати людей, що повернення територій – не менш важливе питання, ніж пенсії і тарифи. Марта Вишневська, Олександр Пономарьов, «Факти», ICTV.